100 днів тривав пілотний проект запобігання корупції в об'єднаних ОТГ, що його реалізувала програма «USAID Добре» спільно з громадським партнерством за прозорі місцеві бюджети. Новоствореним об'єднанням запропонували низку антикорупційних інструментів, а також коуч-підтримку для їхнього впровадження. Організатори радять розпочати боротьбу із корупцією саме у громадах, де вона менше вкорінилася у порівнянні з центральними рівнями влади. В громадах по-другому. Громади – це новий організм. Звісно, там є корупція. Кожне село, яке приходить, воно чуть-чуть своєї старої корупції привносить. Но ця корупція слаба, панцир ще не нарос. Її якраз можна от в цей момент прищучити. Корупція – це вкрадена у людини можливість. Коли людина приходить в орган місцевого самоврядування, йому там нахамили, нагрубили, не прийняли на прийомі, не повідомили, як можна вирішити твоє питання, в моєму розумінні це та сама корупція. Сьюзен Фріц, директорка регіональної місії USAID в Україні, Білорусі та Молдові, вважає корупцію найбільшим викликом для держави. Саме вона, каже Сьюзен, найбільше перешкоджає економічному розвитку. Проте реформа з децентралізації дає можливість для успішних антикорупційних практик на місцях. Це такі практики, як відкриття бюджетів, щоб люди могли бачити, з чого складаються бюджети. Це проведення відкритих зустрічей, тобто люди можуть більш активно приймати участь у їх створенні. Це відкритість даних для людей. Нові лідери громад наразі зацікавлені в довірі громадян, тож максимально намагаються її виправдати. В Іванівській ОТГ Тернопільської області, наприклад, запровадили майже всі антикорупційні інструменти, що рекомендувала програма «Добре». Використання Прозоро, використання е-дати. Прийняття, наприклад, антикорупційної ради, антикорупційна експертиза, консультування з громадськістю, конкурси на посади проводили і проводимо. І залишилося нам єдине впровадження візуалізації бюджету і створення наглядової ради комунальних підприємств. Наглядову раду не створили, тому що не мали комунального підприємства. Тепер створили комунальне підприємство, будемо робити наглядову раду. Завдяки програмі «Добре» ми запровадили ще два антикорупційних механізми, дуже дієвих і дуже популярних серед депутатів, серед працівників. Це розробили, затверджили положення про врегулювання конфлікту інтересів, а також розробили програму антикорупційну і створили антикорупційну раду. Не пасуть задніх і в Дніпропетровській області. У Покровській ОТГ найпопулярнішим серед всіх запропонованих програмою «Добре» антикорупційних інструментів стало створення молодіжної ради. До її лав увійшов навіть місцевий священник. Це був і отець Олег, який прийшов і сказав, я достатньо молода людина для того, щоб реалізувати себе не тільки як священник і нести віру нашим мешканцям. Результати роботи проєкту щодо запобігання корупції в ОТГ вже мають певні досягнення. Відтепер в громадах-партнерах «Добре» посадових осіб призначатимуть через прозорі конкурси. При комунальних підприємствах створили наглядові ради, запровадили процедури врегулювання конфлікту інтересів тощо. А це дозволило захистити від неналежного використання майже 600 мільйонів гривень бюджетів об'єднаних територіальних громад України. Анна Вернігорова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.